Мої правила миття голови для здорового та сяючого волосся. І перше правило – це мити в міру забруднення. У мене це раз на 2-4 дні. І обов'язково ретельно прочесувати перед помивкою. І раз на тиждень я наношу незмивний догляд також перед миттям. І зараз це еліксир від Олаплекс. Обожнюю цей засіб. Витримую його 10 хвилин на волосі і двічі промиваю корені шампунем. Кожне друге миття голови я наношу маску на довжину. У мене зараз також від Олаплекс. Вона буквально реанімує волосся. Аби не завдати шкоди, після миття я ніколи не використовую звичайний рушник. Використовую спеціальний тюрбан з шовковою та махровою сторонами. Вологе волосся дуже вразливе, тому я завжди висушую його феном. Але якщо воно дуже пошкоджене, то можна висушувати за допомогою шовкової сторони. Завжди наношу термозахист перед феном і вмикаю тепле повітря. До речі, свій тюрбан та засоби від Olaplex я замовляла в магазині доглядової косметики Фільтр. І останнє правило для гладкого волосся – це сушити його зверху вниз. І в результаті вони дуже гладенькі, розсипчасті та блискучі. Як я зустріла новий рік? Прокинулася о 9 ранку та зробила догляд за обличчям та тілом. План на сьогодні – накрити вдома стіл та посидіти у вузькому сімейному колі. А так виглядає моє вбрання на сьогоднішню ніч. І вже з самого ранку пішли перші подаруночки від сім'ї. Багато готувати я сьогодні не планувала, тому ми замовили їжу в ресторані. Також заїхали на пошту за деякими подарунками, забрали замовлення з ресторану та поїхали додому. Так як світла не було майже весь день, фарбуватися і збиратися мені довелося з ліхтариками. Але як тільки ми сіли за стіл, світло з'явилось. Ми смачно повечеряли, обмінялися подарунками і пішли дивитися привітання президента. Плакала я дуже багато. І вже потім перевдяглася в піжаму та увімкнула першу частину Гаррі Поттера. Так і пройшла моя новорічна ніч. Привіт! Якщо тобі випало це відео, то це знак, що зараз саме час вимити всі свої пензлики для макіяжу. Робити цю процедуру потрібно регулярно, адже брудні пензлі можуть бути причиною небажаних висипань. Рекомендується мити їх після кожного нанесення мейку, але так майже ніхто не робить. Ваша шкіра буде вдячна за чисті пензлі.
Привіт! Збираємося на побачення. В минулих відео я розповідала, що в моїх стосунках є традиція кожну неділю ходити на побачення. І хоч сьогодні понеділок, але це нам не завадить. Тому я швидко зробила всі свої б'юті-процедури, прийняла душ, висушила волосся та зробила улюблений макіяж. Настала черга обирати вбрання. В мене сьогодні настрій саме на сукню. Тому я обрала чорну маленьку сукню та жакет до неї. А в якості взуття сьогодні хочу вдягти свої перші ботфорди від бренду Pavi Shoes. Вони мені прибули якраз дуже влучно. Обирала між трьома кольорами: чорним, какао та білим. Дуже чекала на цю обновку, тому що саме з таким взуттям найзручніше носити спідниці в холодну пору року. Хоч ми і на машині, але звісно без теплої куртки та шарфику я нікуди не піду. Тому мій фінальний образ виглядав саме так. Для побачення ми обрали заклад, в якому ще не були, але нам його дуже рекомендували. Я два дні мріяла тільки про одну страву, і це був саме борщик. Нам було дуже смачно, обожнюю нашу традицію. Привіт! Запрошую тебе провести цей ранок разом зі мною. Я прокинулася в дуже гарному настрої, тому що нам нарешті дали світло. Тому першим ділом я йду в душ та роблю всі свої ранкові б'юті-процедури. Раз на тиждень я використовую поліш від Obagi. Сьогодні якраз такий день. Після ексфоліації обов'язково наношу улюблений крем. І переходжу до волосся. Декілька днів тому замовила собі спробувати новий догляд від Rated Green. Я, звісно, здогадувалася, що мені сподобається, але не думала, що настільки. Лінійка Real She неймовірно підійшла моєму волосю. І користуючись лічними годинами, поки є світло, швиденько біжу сушити волосся. До речі, цю мініатюрку термозахисту та весь свій догляд за волоссям я замовляю в Instagram у своєї улюбленої Метивосян Хейр. Після догляду я швиденько приготувала свій поживний сніданок та замовила каву додому. Потім пішла робити свій улюблений макіяж і налаштовуватися на день. Ось і закінчився мій ранок. Мій сьогоднішній туманний ранок почався о 9 годині. І перші 20 хвилин ранку я присвятила своїй улюбленій книзі. Сьогодні я прокинулася із нав'язливим бажанням змінити свій телефон. Хоч я і дуже люблю свій 13 Pro, але розумію, що це мій основний інструмент. Тому він має бути найкращим із тих, що є. Я швиденько зібралася, поснідала і вирушила в магазин. Аби відчувати значну різницю з минулою версією, я вирішила обрати розмір Макс. І так як новий колір мені не дуже до вподоби, для себе я обрала телефон у кольорі Silver. І додатком придбала ніжно-рожевий чохол. До речі, свій перший айфон я купила собі у 15 років, і він також був у кольорі Silver. І хто б що не казав, але я дуже сильно задоволена новою версією. А вам подобається новий фіолетовий колір?